Верховна Рада України ухвалила законопроект зі змінами до державного бюджету на 2020 рік, який передбачає збільшення мінімальної зарплатні до 5 тисяч гривень вже із 1 вересня. Фактично буде зростання на майже 6%. Згідно із пояснювальною запискою, кошти на підняття мінімалки хочуть взяти із тих, які зекономили на обслуговуванні державного боргу. Сума складе 3,5 мільярди гривень. Позитивно це може позначитися на бюджетниках і незахищених категоріях населення. Їхні зарплати і виплати розраховуються на підставі мінімалки. Підвищення, вочевидь, не сподобається ФОПам і малому та середньому бізнесу. Їм доведеться шукати додаткові гроші на податки та зарплати, та ще й в умовах кризи через коронавірус. У зв'язку із цим прогнозують, бізнес може піти у тінь, видаючи зарплати у конвертах або звільняючи працівників.